так довго не буду аналізувати сезон. Я думаю, ви всі вже в курсі були. Цей у нас сезон був складний. Складний тим, що ми взяли до роботи дві надзвичайно важливі для нашого театру твори. Це «Кобилянська земля». Це надзвичайно складний твір. І все-таки ми вирішили взяти цю землю, тому що сьогодні земля ніби Кобилянською написана, і краще придумати не можна було, і тому запросили дуже цікавого режисера Гринишину. Ви бачили результат цієї вистави, але я хочу сказати, що щоб побачити цей кінцевий продукт, це дуже великі зусилля колективу театру, це всі ті люди, які працюють тут, абсолютно всі, починаючи від прибиральниці. Чому? Тому що, наприклад, у нас є вистави, коли без прибиральниці ми не відкриємо завісу ні в другій дії, ні ще колись. Розумієте, ми все надзвичайно пов'язані. І кошти. І на сьогоднішній день це коштовні вистави. І я хочу сказати, що ми заробляємо на ці вистави. Нам не можуть ніхто закинути, що ми йдемо з протягнутою рукою, дайте, не минайте, бо нам не вистачає на виставу. Цього немає, ми працюємо і заробляємо. І це теж в сьогоднішніх умовах, при сьогоднішніх цінах, це надзвичайно складно, але є результат. І, на жаль, ми хотіли показати виставу в Києві, ми планували, нас чекали, вже була запущена реклама, білети розповсюджувалися, вже все було поставлено, знаєте, так кардинально на ноги, серйозно. І ми мали вже їхати до Києва, і відбулися події зимові, і, звичайно, ми відмінили цю виставу, тому що тоді це було неможливо зробити. А плануємо на осінь. Але все-таки, оглядаючись на сьогоднішні ціни, треба реально дивитися, що одна справа ще в зимі була вивезти таку виставу. Це одна сума, звичайно, на сьогоднішній день повезти до Києва. І будь-куди таку велику виставу – це дуже великі затрати. Тому як далі ми будемо гастролювати щодо Києва, тут у нас під питанням. Ну, можливо, знайдуться ті люди, а у нас, на щастя, вони є в Чернівцях, наші спонсори, і, можливо, цей проект київський ми якось можемо реалізувати. Ну і наступна була прем'єра, це «Дитяча казка». До речі, хто не бачив нашу «Білосніжку» і «Семеро гномів», будь ласка, в новому сезоні приходьте з дітками, тому що діти і батьки дуже тепло і дуже гарно сприйняли цю виставу. Вона йде з великим успіхом. Це теж дуже добре. І Тарас і Доля, шевченківський проект разом з філармонією. Теж було трохи складно, тому що, знов-таки, що би не робив, ну, від сьогоднішнього економічного стану ми нікуди не можемо піти. І завдання було складне, і зробити хороший проект Шевченка, щоб це не були великі кошти. Ми своїми коштами і філармонія, і театр все зробили, і вистава йде, і, до речі, вона користується попитом. І це вже показник того, що ми працювали правильно. І, да, в цих проєктах вже зайняті діти наші театральної нашої студії. Це теж важливо, тому що я про студію потім скажу, це інший підход до навчання дітей в театральній студії, взагалі в театральному мистецтву, ніж інші театральні самодіяльні гуртки там і колективи, які в нас є. Ну і, звичайно, останній проєкт – «Стрібний павук». І ми раді, що вчора, наприклад, було закриття нашого сезону театрального. У нас була абсолютно переповнена зала. І в суботу у нас так само була вистава, і так само у нас була заповнена зала. І як і в суботу, так і в неділю люди після закінчення вистави, ну, в суботу це взагалі, там хвилин 10-15 взагалі ніхто не виходив, і аплодували акторам. І, ну, це оцінка нашої праці, і ми дуже раді з тим. Виходячи з того, що фінал нашого театрального сезону і плани на наступний сезон, звичайно, це до нас приїде
новий режисер, якого ви вже всі знаєте, Віталій Іванович Денисенко, який відомий по Шельменко Денщик і по Пановці. Ми його запросили ще раз, тому що це професійна людина, а професіонал – це для нас все. Але що він буде ставити, ми вже розкажемо пізніше, щоб це якась інтрига в цьому була. І в новому сезоні ми плануємо поставити такий перший сімейний жанр, як ми визначаємо, для всієї сім'ї, починаючи від дітей і закінчуючи бабусі, і дідусями, і прапрадідусями, вся сім'я. Це буде така музична вистава по відомому бродвейському мюзиклу «Енні». Це історія однієї дівчинки, яка виховувалася в приюті, і подальша її доля, як складалася. Я думаю, що багато знають цей матеріал по відомому американському фільму «Енні». От ми будемо створювати таку музичну виставу, і, звичайно, головна роль в цій виставі маленької дівчинки, абсолютно маленької дівчинки, яка буде грати головну роль, яка буде танцювати, співати, звичайно, створювати образ цієї Енні, і діти, які будуть так само її партнерами, ну і, звичайно, актори. Тому що це вистава і для там, де будуть зайняті і діти, і актори. Я думаю, це буде, повинно бути цікаво нашим глядачам, тим більше це саме сімейний проєкт, тому що ну, у нас до цього не було такого, щоб ми могли запросити і дорослих, і дітей разом, і показати не просто казочку там «Білосніжку», чи там «Підсніжник», чи там «Листочок», а такі казочки теж потрібні, тому що в нас є такі маленькі глядачі, а саме от для всієї сім'ї.